Hej moi drodzy, witam serdecznie. Dziś mamy piątek. Jak mówią Polacy, piątek, piąteczka, piątunia. Więc dlatego dziś zapraszam Was do niezwykłego odcinku, do odcinku takiego rozrywkowego, odcinku, który podejmie Wam humor i takiego przedweekendowy odcinek. A najpierw chcę pokazać, jak nasza Anastasia już śpiewa piosenkę, hymn przedszkolaka. Hej wszystkim! Proszę bardzo, piosenka. Warszawa jest wyjątkowa, niech każde dziecko to wie. Siwipskie są, to jest na mnie i dla ciebie drugi dom. No okej, super, dobra, dobra robota. Chodź, bawić się. Tak, ona trochę zachorowała i dlatego siedzi doma. Tak, matką. Więc mamy dziś taki niezwykły odcinek, dlatego że uczę języka polskiego. Już mieszkamy tu 5 miesięcy. I wiem, że jedno z najlepszych takich sposobów do ćwiczenia, do akcentu, to jest ćwiczyć łamance językowe. Więc chcę razem z Wami dziś poćwiczyć łamance językowe polskie. Bardzo, bardzo interesujące, jak to będzie. I idziemy do poszukiwarki. Łamance językowe, zabawa dla dzieci i dorosłych, tak oczywiście. Zawsze lubiłam w dzieciństwie łamance językowe w języku rosyjskim. Kiedy ćwiczyła go, kiedy się uczyła go. Так, і перша ламанка язикова така. Сочевіця коло мєлі муин. Сочевіця коло мєлі муин. І бенже тумачить в язику російським. То тумачення таке. Чечевіця колесо мєльниця мєлет. Чечевіця колесо мєльниця мєлет. Это... То есть така ламанка язикова 14 веку. Така ватва. Ватва ламанка, więc ідемо далі. Idziemy dalej. Coś trudne takie. Pójdzie kinte chmurność w głąb flaszy. Pójdzie kinte chmurność w głąb flaszy. To trochę trudniejsze, trochę trudniejsze. No pójdzie, że kinie tu pasmność w głębinę flagi. Dalej, idziemy dalej. Taka nietrudna. Wierzę, że wszyscy wy je znacie. Stół z powyłamywanymi nogami. Stół z powyłamywanymi nogami. Po rosyjsku to będzie po rosyjsku stół z przełamanymi nogami. Dalsze. Drabina z powyłamywanymi szczeblami. Taka dla dzieciaków taka łamanka. Ząb zupa zębowa, dąb zupa dębowa. Ząb zupa zębowa, dom, zupa dębowa. Teraz poprosimy na Anastazję, żeby ona również poćwiczyła te dziecięce łamanki. Anastazja, chodź do mnie. Tak, proszę, powtórz za mną. Ząb, zupa zębowa. Ząb, zupa zębowa. Dom, zupa dębowa. Ząb, zupa dębowa. Ząb, zupa zębowa. Ząb, zupa zębowa. Dom, zupa dębowa. Ząb, zupa dębowa. No niech to będzie tak. Będziemy dalej ćwiczyć potem ze tobą. Tak, idziemy dalej. Coś jeszcze będzie takie trudne. Tak. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Takie łamance uczyliśmy w szkole języka polskiego, jeszcze w Odessie, więc je pamiętam z tego czasu. A po rosyjsku to będzie tak. Karol Karol kupił Karolowi Karolinie busy koralowego cwieta. Tak to będzie po rosyjsku. Dalej jeszcze jedna taka łatwa taka. Лояльна Йола і нелояльна Йола. Вірна Йола і невірна Йола. То-то бенже далі дуже-дуже трудно, не вім, чи
зможе їй повтужити. Чирак чима в шипцах счемп, щавю чичи ченщі щини. Не дав вам ради. Не дав вам ради. Чирак чима в шипцах счемп, щаву чичи ченщі щини. Ой-ейку, то направду трудно. По-російську то бенже так. Рак держит в своїх клешнях кусок щавеля или три кусочка тростника. Далі. Так, а це ж такого трудного? Шебже шині, хшон ж бжмі в шині. Пам'ятам, так, така ломанка язикова, мені хтось писав в коментажах о ній. Шебже шині, хшон ж бжмі в шині. Запам'ятав, хочав вам повідомити, що юж може вимовити слово «пшеджіндорство». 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 І то юж ватво, да, для мене у порівнянні з тими ламанками. Так, «вше бжещині хшон ж бжмі в щині». По-російську то бенже так. «Вше бжещині жук жужжит в тростніке». «Жук жужжит в тростніке». По-російську то ватво. Так, пшелічавий чип стреп, пшелічавий чип стреп, пюшчице, пшечип стре камініце. Ой-ейку. Йдемо далі. Хух, не ватло. І веспов, зеспов, бижон, жмуц, муц, змуц. І веспов, зеспов, бижон, жмуц, муц, і веспов, зеспов, бижон, моц, муц, змуц. Так, далі, далі, далі. І такий бонус, такий бонус. Трохи, трохи утвору, честь утвору поети, поети польського знаного Юліана Тувіма. Він запрашав. А гди щерпіс на небу очу вище, вченням чемні єно недоспєви, в бяоджеві чвірні і шріблище словік слові словіщинське чеве. А гди щерпіц на небу очу вище. Спаняло. І далі ідемо. Найперв класика і оманси барджі ватве таки на розгжевки. Чарна крова в кропки, бордо жува, траве кренсон чмордон. Трохи не трудно. Не пепш вєпша пепшем пече, бо без пепшу вєпшись лєпше. Дав вам ради. Круль Карл купив крульові Кароліні кольору королевего. Королевего. Щеб же шині хшон ж бжмі в шині. Щеб же шині хшон ж бжмі в шині. Прошу бардзо, не запомніть вапки до гури, не запомніть. За тен оцінок і за добрий хумор. Чита цитати та цита. Читата чита цитати ста цита. То ватло. Може бути. Прошу бардзо поставити мені, оцініть моє мовлення від 1 пункту до 10. Можна навіть 0 ставити. Так, ідемо далі. То щось бенже трудне. Щось такого трудного бенже. Так. Єжелі іджі чи так ватло, то спробуй щось одробіне труднішего. Він спробуємо. Чи рак чима в шипцах з чем щаву, чи чи шещі чини? Не дав вам ради, не дав вам ради. Чи рак чима в шипцах з чем щаву, чи чи чещі чини? Муше є ще чвіщ. Константинополітанчиковянечка. Константинополітанчиковянечка. О, бардо так інтересуюся. Бардо інтересуюся. Прошу бардо. Ви револьверований револьверовець, ви револьверував свій невервервований револьвер. Щванего чепка, щваний чепик защепив на щепіцем. Йола лояльна, йола нелояльна. Ну, то юж було у нас. Нетрудно. Стул з полуомиваними ногами. Юж то, рівніж було.
и веспу, взеспу, бежонж, муц, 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 змуц. Еще раз. Леже, еже, на веже, и не веже, же в той веже есть 100 еже и 50 еже ж веже. Матка Божа. Ото ламанки, ото ламанки. В чаще суши шоса суха. Пхни в те уч, ежом улюб, ус, ушм, шкшинь фиг. Тоцуже зе Швеции, то нидже зе Швеции. И в концу фильмику ламанцы, которые сон найтруднейши, которые найтруднейши до вымовения. Почмістч з тшева. Почмістч з тшева. Є ще не мій пожим. З розентузіазмованого твуму виіндивідуалізовав ще незідентифікований прес-дігітатор, який виімагінував собі самоуніцестві. Без слов. Нема слов. На вищігах вищогових, вищогувик, вищогових, вищогувка, вищогова, вищігнева, вищогувка, вищогова, номер 6. Номер 6 ще не дуже трудно, але і не слово. Чи маєте якісь свої приклади, які тут не з'явилися? Прошу, дуже чекам на ньому. І вважам, що цей начинок дав вам добрий гумор і добрий гумор для вікенду. Життя всім доброго вікенду, життя всім спендзіть цей вікенд з своїми близькими людьми і всього найліпшого, всього доброго, і нех Бог вас хроні. Па-па, мої друзі, до услышання!